У Техасі зіштовхнулися два вантажні потяги. Кілька вагонів з контейнерами зійшли з рейок. Частина загорілася. Одному з машиністів вдалося вистрибнути з локомотива до аварії і врятуватися. Доля його колег поки що невідома. Найпевніше, вони загинули. Одну людину ми доправили до лікарні. Ще трьох вважаємо зниклими безвісти. Боюся, що вони могли бути заблоковані в потязі та не змогли вибратися.